Восьма на годинниках. Ми продовжуємо інформаційний ранок на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Двох українських військових поранено на сході минулої доби. У госпіталі їм надали медичну допомогу. Загроз життю немає, повідомляє штаб об'єднаних сил. Бойовики понад півсотні разів відкривали вогонь по позиціях Збройних сил. Переважно бої точилися на Донецькому напрямку. З потужних гармат російські загарбники обстрілювали Зайцеве, Водяне та Піски. Найгарячіше було під Авдіївкою. Українські армійці активно оборонялися. За даними розвідки, противник зазнав втрат. Двох окупантів було знищено, ще трьох поранено. У Харкові за державну зраду засудили українського військового. Прокурори довели у суді, що на початку 2015 року підполковник ЗСУ збирав і передавав спецслужбам Росії інформацію про переміщення, дислокацію та плани українських військових підрозділів. Судовий процес над зрадником тривав 2 роки. Суд визнав чоловіка винним, присудив 13 років тюрми і позбавив військового звання. На Донеччині на хабарі впіймали прокурора. Посадовець вимагав від місцевого жителя 15 тисяч доларів. Обіцяв змінити запобіжний захід підозрюваному в кримінальному злочині. Щоб отримати гроші, здирник залучив посередника. Втім, його затримали співробітники СБУ після передачі першої частини хабаря. Прокуророві оголосили підозру. У Києві затримали шахраїв, які шантажували підприємця, прикриваючись вигаданими зв'язками з керівництвом СБУ. Зловмисники вимагали 26 тисяч доларів, щоб не заважати веденню бізнесу. Слідчі встановили, що до СБУ шахраї ніяк не причетні, а лише намагалися заволодіти грошима бізнесмена. Аферистів затримали на гарячому. На Запоріжжі співробітники СБУ виявили банду браконьєрів. На одному з безлюдних островів у Каховському морі нелегальні рибалки розбили справжній табір. Жили вахтовим методом, а рибу ловили забороненим приладдям. У них вилучили 3 катери, десятки кілометрів сіток та понад 22 тонни риби. Її зловмисники продавали на стихійних ринках області. Поки що правоохоронці затримали 5 членів банди, решту розшукують. На Прикарпатті побили лікарів. Родичі хворої кажуть, їх обурило, що в лікарні не поспішали надавати їй допомогу. Медики ж стверджують, чоловіки були на підпитку і одразу накинулися на них зі стусанами. Чия правда, з'ясовували наші кореспонденти. До Калузької центральної лікарні 3 чоловіків уночі привезли непритомну жінку. Ось відео з камери спостереження. Розлючений чоловік вимагає від чергової медсестри негайно покликати лікаря. Ну, подивіться, будь ласка. На крики реагує охоронець. Він забігає в приймальне відділення, а вже за кілька хвилин зав'язується бійка. Медсестра Тетяна, яка саме чергувала, каже, чоловіки були добряче на підпитку і поводилися неадекватно. Один з них накинувся на неї зі стусанами. Він зразу почав бити. Почав шарпати і копати. Так він хотів копнути в живіт, я відвернулася, він попав якраз в стегно. Від отриманих ударів у медсестри чимала гематома. Сьогодні жінка на лікарняному ліжку. Дісталося й охоронцеві. В охоронця забій носа і забій лівої скулової ділянки з носовою кровотечею. Керівництво лікарні запевняє, реаніматолог почав надавати допомогу хворій менш ніж за 4 хвилини. Жінку вдалося врятувати. Як з'ясувалося, та знепритомніла, бо вдома наковталася пігулок. Медична сестра підійшла, розпитала, що сталося за ситуацією, і почала телефонувати доктору, який в реанімаційному відділенні знаходився, що він приходив вже до пацієнтки. Утім, родичі пацієнтки переконують, лікарі взагалі не квапилися до хворої, а ініціатором конфлікту називають охоронця. Заперечують і те, що побили медсестру. А він її не бив, нічого, просто взяв за руку і тянув її. Вона не хотіла йти до жінки. Охоронець почав нас матюкати, там, поганими словами ображати, ну, що такі-такі. Ми почали з ним конфлікт. Хто насправді винен, з'ясовують правоохоронці. Поки що провадження відкрили за статтею «легкі тілесні ушкодження». Якщо провину чоловіка доведуть, йому загрожує до 2 років ув'язнення. Андрій Кравець, Жанна Дучак, Зіновій Автанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. На Чернігівщині активісти напередодні заблокували рух трасою Київ-Чернігів. Жителі Козельця невдоволені, що до них тоннами звозять сміття зі Львова. І вимагають припинити перетворювати їхнє місто на помийку, розповідає Даніїл Снісар.
Трасу Київ-Чернігів жителі Козельця перекрили від самого ранку. Хоч активістів зібралося небагато, на дорозі утворилися затори в обидва боки. Водії автівок, які змушені чекати проїзду, підтримують мітингарів. Я приїхала, дитину з школи зірвала сама з роботи, тому що я хочу, щоб наше місце, наше містечко було не помийна яма львівським сміттям і корупціонерами, а щоб була якась прокурорська перевірка, що нас почув президент. Епопея із сміттям у Козельці триває від початку місяця. Жителі випадково побачили вантажівки з тоннами львівського непотребу, який звозять на місцевий полігон. Два роки вони возять і з рахунком по 30 фур на місяць зерновозів львівського сміття під документами Українки. Ми виступили з цією акцією для мирної акції, для того, щоб нас почули. Після нашого сюжету на початку травня козалецькі чиновники поспіхом створили комісію, яка б мала взяти ситуацію під свій контроль. Відразу ж відзвітувалися, під час перевірки львівського сміття на звалищі не виявили. За документами, буцімто відходи зовсім не зі Львова, а з міста Українка, що під Києвом. Станом на 3 травня 2018-го фактів, які б свідчили про те, що дане сміття привезено із міста Львів, не виявлено. А от нашій знімальній групі ці факти виявити вдалося. Разом з активістами у купі щойно вивантаженого сміття ми знайшли чеки, довідки з печатками та інші документи, які прямо вказували на їхнє походження. Адреса: місто Львів, вулиця Наукова, 104/72. Докладна нова пошта. Отримувач: місто Львів. Блокування руху тільки початок, розповідають активісти. Такі акції планують влаштовувати, доки в районі не з'ясують, як львівський непотріб перетворюється на київський. Люди вивозять під чужий двір сміття, і ніхто не може їх піймати. Наступного разу буде 50, а на третій раз прийде... Прийде весь район. Я просто в цьому впевнений, тому що люди бачать, що відбувається. За 2 години люди розблокували дорогу, попри офіційні запрошення із чиновників. До активістів так ніхто і не приїхав. Даніл Снісар, Володимир Дєдов, новини телеканал Інтер. Дональд Трамп зустрінеться з лідером Північної Кореї Кім Чен Іном 12 червня в Сингапурі. Це підтвердив американський президент у своєму твіттері. Пообіцяв, зустріч стане визначальною для миру в усьому світі. Очікується, що Дональд Трамп спробує переконати Кім Чен Іна відмовитися від ядерної зброї в обмін на послаблення санкцій. Щонайменше 38 людей загинули внаслідок прориву річкової дамби на заході Кенії. Гребля не витримала потужних злив, які не вщухали кілька тижнів. Потоками води і бруду змило сотні будинків, школи, лінії електропередач. Постраждали кілька поселень, де проживали понад 2000 людей. Рятувальники досі витягають місцевих мешканців з-під завалів. Влада оголосила евакуацію з постраждалих районів. Десятки людей затримали під час протестів у Казахстані. На заклик опозиційного лідера Мухтара Аблязова люди вийшли мітингувати в Астані та Алмати. Основна вимога – звільнити політв'язнів. Дозволу на демонстрації влада не дала, тож активістів почали затримувати. За різними даними, до поліцейських відділків потрапили від 5 до 7 десятків людей. Нурсултана Назарбаєва, який очолює країну вже понад 30 років, не раз звинувачували в придушенні опозиції. Утім, ці звинувачення та наявність у Казахстані політичних в'язнів він заперечує. 60 собак поліцейських в Еквадорі провели на пенсію. У столиці влаштували урочисту церемонію. Песиків востаннє одягнули у форму, вишикували і подякували за службу. Згадали також чотирилапих, які загинули під час виконання небезпечних завдань. Більшу частину собак-пенсіонерів після церемонії забрали додому нові господарі. Мати таких улюбленців удома люди вважають за честь. Ми пишаємося, що один з цих песиків житиме в нас удома. Разом з ним ми стаємо ніби частиною історії. Сподіваємося, що нові господарі дбатимуть про цих собак так само, як ми, і любитимуть їх. Свіжу порцію новин ми для вас готуємо вже на 9-ту. Побачимося.